Забіг у вишиванках в Тернополі відбувається вперше. Учасники бігтимуть набережною Ставу. Директорка міського центру фізичного здоров'я населення Вікторія Безгубенко-Гнатишин каже: вишиванка – це наш національний одяг, тому це символічно, це видовищно і це патріотично. 5 кілометрів дистанція, вона йде досить така тривала дистанція, проте вона йде не на швидкість, просто на пробіг, на те, що ми спортивні, активні і ми справжні патріоти України. Перед забігом учасники реєструються. Тим, у кого немає вишиванки, пропонують купити патріотичні браслети. Гроші від їхнього продажу віддадуть на потреби ЗСУ. Тернополянка Анна Чекерда каже, біжить у вишиванці, яку їй придбала мама. Маюся біатлон, але полюбляю бігати, тому прийшла попробувати. Ще один учасник пробігу – тернополянин Максим Бочкарьов. Каже, такі дистанції вже долав, оскільки займається бігом. Цей час будь-яка акція, будь-яке нагадування стосовно того, що зараз ми долаємо які перешкоди, повинно нас зміцнювати і об'єднувати. Тому брати участь у будь-якому акції дуже важливо. Надія Яснюк разом з донькою Христиною також вирішили долучитися до благодійного пробігу у вишиванках. Син Надії – поліцейський. Зараз, каже жінка, він захищає Україну. Тому що брат мій воює, я вирішила підтримати. Загалом 5 кілометрів бігли 30 людей. 12-річний Віталій Лотоцький із Великого Глибочка фінішував першим. Я біг в середньому темпі, контролюючи своє дихання і трохи було важко. Хлопець отримав заохочувальний приз – квиток в аквапарк, а всіх учасників пробігу нагородили пам'ятними медалями. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.